Сьогодні будемо готувати надзвичайно просте, швидке і дуже смачне печиво. Ззовні таке печиво досить хрустке, а всередині м'яке, готується буквально за півгодини. У глибоку миску вбиваємо одне куряче яйце. Додаємо 1 столову ложку цукру. Перемішуємо, щоб з'єднався цукор і яйце. Вливаємо 100 мл нехолодного кефіру. Додаємо 60 мл олії. Всипаємо 250 грам борошна. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Перемішуємо. Притрушуємо борошном робочу поверхню і замішуємо тісто. Даємо йому відпочити в холодильнику буквально 15 хвилин. В окрему миску додаємо 3 чайні ложки цукру і 1 чайну ложку кориці. Перемішуємо до однорідної маси. Деко застилаємо папером для випічки. Розкатуємо тісто. Зверху посипаємо сумішю кориці з цукром. Розрізаємо тісто на довільні форми. Перекладаємо шматочки печива на деко і відправляємо у духовку на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Дістаємо печиво з духовки, даємо йому час охолонути і можна приступати до чаювання. Ось так дуже просто і без зайвої мороки готується така випічка. Будь ласка, поставте лайк і не забувайте підписатися на канал.